щоб людина більш-менш навчилася виконувати хоч якісь завдання, хоч якось рухатися, ну, я думаю, достатньо буде місяця хорошої, нормальної підготовки. Ну, це в плані інструктора, щоб були хороші інструктора. Ну, якщо від людина не хоче цього, то там її можна муштрувати рік і віддачі буде ноль. Взагалі, навчання не має такої міри, як абсолютна готовність. Тому що фактично вчитися треба завжди. Треба вчитися до війни, треба вчитися під час війни, вчитися після війни. І краще тренуватися не одиночно, а тренуватися в складі підрозділу. Тому що це згуртовує колектив. Кожен знає, що пліч-опліч є хтось, хто допоможе, прикриє, підскаже і надасть допомогу. Я скажу таке від себе, що якби дуже хотів зібрати такий колектив в одну банду, скажімо так, в одну роту, мабуть би не зміг сам зібрати. Ну, склались такі обставини, набігли такі люди. Просто на кожного дивишся, кожен якась така яскрава особистість, і вони якось там між собою протираються. Подіймаємося на конкурсу. Граната й вогонь! Граната! Той, що молодший, він більш жвавий, більш сильніший, а той, що старший, він більш розумний, більш поміркований, може прийняти якісь зважені рішення. Тобто, в принципі, вік ролі не грає. Командири в нас хороші, молоді, бойові. Досить чітко вони нас чують, ми їх чуємо. Нашого комбрига називаємо тато, якби. Не знаю, знає він чи ні. Тато, привіт. Ну, тато, привіт. Тато, привіт. Найскладніше, певно, розуміння того, що ти будеш змушений вбивати. Для себе в голові треба відкласти те, що це не вбивство, це є знищення цілі. Цілі, яка прийшла на нашу землю. Готовий? Вогонь! Постріл! Взагалі немає різниці, де в Україні ти знаходишся. Це все українська земля. І неважливо, чи ти з Львова, чи з Ужгорода, чи з Харкова, чи з Києва. І ми її будемо обороняти до останнього.